Кольори революції показали у Сумах. Виставку з такою назвою вчора презентували в агенції промоції Суми. Присвятили її Українській революції 1917-1921 років. В основі виставки – матеріали, які зібрав історик Микола Михайліченко. Тут презентували світлини, документи, книжки і військове спорядження. Збирав їх історик близько 5 років. Зібрано оригінальні фотографії того часу, документи того часу, ну, мається на увазі період революції 17-21 року, макети зброї спорядження. І для того, щоб все це було більш, щоб була якась родзинка, тут ще представлені предмети військово-історичної реконструкції. Це реконструкція, це ну, копії уніформи, спорядження. Унікальність, напевно, в тому, що тут представлені фотографії того періоду. Тобто можемо побачити, якими були люди того часу, представники різних ворожих таборів. Тут і вояки армії УНР представлені, і вояки Червоної армії, і білих армій, і польської армії. В тому числі тут ми можемо також бачити звичайних цивільних людей. Цікаво було прийти і познайомитися з ними. Причому вони різножанрові. Це і плакати, і фотографії, і самі речі того часу. От і саме через них відчуваєш ту епоху. От сам не через книжки, не через статті наукові, а саме через речі, через фотокартки, де конкретні люди, конкретні якісь речі. Тому цікаво дуже. Причому вона. Сюжети різні на фотографіях, люди різні, їх приналежність до різноманітних політичних сил, політичних партій і військових формувань. Дуже радує, що є така виставка. Я дуже рада, що я попала сюди. Я попала зі своїми онвнуками. От дуже-дуже вдячна Миколі Анатолійовичу. Да? От, я дуже вдячна за виставку і за все, тому що діти наші взагалі нічого вже не знають, історії не знають, то хоч трошки щось про революцію, про ті роки. Виставку можна побачити до 21 квітня в агенції промоції Суми.